Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі спритні дамани, а також прекрасні платани. Про це дивіться просто зараз. У зоопарку за будь-якої пори року не засумуєте. Тут на вас чекають неймовірні історії з життя тварин у оазі живої природи посеред великого міста. В одній з програм ми завітали до кенгурятника і ближче познайомились із найпершими господарями цієї території. Та й інші його мешканці навряд чи залишать вас байдужими. Він знаходиться між островом звірей, крупних кошек, і слоновником. Ну, практично в центрі зоопарка. Це достатньо густонаселений об'єкт. Поруч із кенгуру мешкають мунджаки – невеличкі китайські олені. З іншого боку – хижі, але милі сурікати. Та наша розповідь не про них, а про їхніх сусідів, яких побачити не так-то й просто – про даманів. Восени дамана Кавського годі побачити у його вольєрі. Але головна проблема зйомок цієї тварини – це піймати її у кадр. Даман Кавський або печерний – тварина примхлива до тепла. Тому в холоди на вулицю зась, бо застудиться. У нашому зоопарку їх сімейка з'явилася не так давно, всього 3-4 роки тому. І у даний час проживає в окремій кімнаті на території кенгурятника. Це відносно великий звір, розміром із зайця, та й схожий на гризуна, хоча з ним і не родичається. Эти животные поступили из зоопарка города Варшавы, Польша. Вот, в нашем зоопарке они уже дважды дали потомство. Вот, это единственный представитель, который по систематике наиболее близко находится к слонам. По строению черепа, по строению зубов. Їх походження до цього часу не з'ясоване. Проте вважають, що найближче стоять ці звірі саме до хоботних. Є дані, що колись предки даманів були досить крупними тваринами – завбільшки стапіра. Та не тільки цим можуть вони вас здивувати. Интересно эти животные тем, что у них есть такие своего рода лапки-присоски. Значит, лапы устроены у них так, что мускулы и сухожилия в этих лапках могут смыкаться так, что животное буквально присасывается лапкой к камням, к стволам деревьев. И кроме того, железы, находящиеся на этих подушечках лап, они выделяют специальный секрет, который тоже способствует присасыванию. Поэтому они могут передвигаться буквально по отвесным скалам. Они очень юркие, очень подвижные, очень быстрые. Є у тваринки ще одна нерозгадана науковцями загадка – залоза на спині. Предназначение этой железы до конца не изучено, никто не знает, для чего она. Вот, но там тоже железистый секрет выделяется. Даман Кавський поширений у Сирії, Ізраїлі та Африці. На південь від Сахари мешкає майже повсюди. А ізольовані популяції є навіть в горах Лівії та Алжиру. У природі звірі населяють скелі та кам'янисті чагарникові пустелі. Знаходять притулок серед каміння або в порожніх норах інших тварин, наприклад, сурикат. Они живут семьями, большими такими группами, до 50 голов. И они сбиваются в эту большую кучу, и вот в скалах, в камнях, значит, греются и так друг друга обогревают. За характером тваринки дуже допитливі.
Это очень любопытные зверьки. Если очень долго и тихо сидеть, то они начинают выходить из своих укрытий, вот, общаться и интересоваться, и присматриваться к новому объекту. Ну, конечно, если зайти, и чужие люди заходят, и зайти там большое количество, или просто кто-то чужой заходит, они, конечно, прячутся и выжидают. Выжидают, что же дальше. Коли група доманів з'явилася у нашому зоопарку, виникли труднощі із їхнім харчуванням. Мало інформації було о том, як їх кормили в Варшавському зоопарку. Ми пытались получить эту інформацію, но нам там своєобразна корма, там совершенно другие корма. У нас таких кормов нет, как у них. Поэтому нам надо было выработать для этих животных новый рацион. У природному середовищі дамани харчуються різноманітною рослинною їжею, включаючи листя, плоди, пагони, кору дерев, а також ягоди, траву та фрукти. Крім рослин, не відмовляються і від комах, можуть поласувати яйцем і навіть пташенятами. Мы пытались им предложить тот ассортимент животной пищи, который у нас есть. В отделе вивария выращиваются это сверчки, тараканы, мучные черви, вот такие, ну, в общем, разные такие корма. Они от этих всех кормов отказались. Мы долго искали варианты, но яйцо они с удовольствием поедают, вареное яйцо. У нас два раза в неделю у них яйцо в рационе. Вот. А вот других кормов животного происхождения, что мы им не предлагали, они отказывались. А когда мы им предложили куриный фарш, они с удовольствием стали его поедать. Нові умови, здається, пішли звірятам на користь. В этом году у нас такой небывалый случай произошел. Наша самка родила 4 детеныша. Обычно они рождают в среднем 2 детеныша, но иногда очень редко 1 или 3. Вот. Наша самка родила 4. 2 самця, 2 самочки. Цей випадок поставив перед працівниками зоопарку нове завдання – як відрізнити малюків одне від одного. Ми придумали їм на ухо повісити такі маленькі сережки, такі бірочки. От, самочкам повісили білі, самцям – чорні. Одному на праве, одному на ліве ухо. Поэтому таким образом ми можемо завжди розлічити, хто перед нами знаходиться. За зиму малята та даманчата підростуть, і влітку усю спритну сімеєчку можна буде побачити на експозиції. Гуляючи зоопарком, звертайте увагу не тільки на його мешканців – екзотичних тварин, а й на прекрасний дендропарк. Є тут рослини, які милують око своїм цвітом. Є ті, що радують нарядним вбранням. Усі вони створюють затишні куточки для відпочинку. Платанові алеї прекрасні будь-якої пори року, але особливо чарівні саме восени. У світі налічується чимало древніх рослин, про які згадується в різних літописних джерелах. Платан входить у число найдавніших і дивовижних. Ми зараз будемо виміряти одне з найтовщих дерев нашого зоопарку – платан. Спробуємо, чи вистачить наших рук? Наших рук не вистачає. Це дійсно дуже велике, дуже товсте дерево. Платан може мати у висоту до 50 метрів, а у товщину в обхваті він може мати до 18 метрів. А росте ця рослина до 2000 років. Хоча платани вважають рідкісним екзотичним видом, цю рослину можна зустріти у різноманітних куточках нашої планети. Вона здатна вразити будь-кого своїми рекордами. В Україні дерева-довгожителі ростуть у Карпатах. Два платани західні, вік яких близько 500 років, за історичними відомостями, були посаджені в Ужгородському замку близько 1610 року. Наприклад, в Азербайджані є товста рослина платану, в дуплі якої була колись чайна. Навіть такі є випадки. А у Туркменістані є рослина платану, вона називається «Сім братів». Так, деякі екземпляри навіть мають власні імена. А деяким присвячують легенди.
колись біля селища Фірюза, це сучасне селище Фірюза в Туркменістані, жила дівчина на ім'я Фірюза. Було в неї семеро братів. І загинули брати Фірюзи, захищаючи свою родину, свою країну. Поховали їх дівчина і на могилі кожного посадила цю красиву рослину. І вони за декілька століть вони з'єдналися разом. І зараз ці сім братів разом тримаються за руки і разом таке дуже цікаве дерево. Рід платанових налічує близько десятка вічнозелених і листопадних дерев. На Кавказі його представників називають чинар, а в Північній Америці – сикамор. Назва платан походить з давньогрецького слова «платос» – «широкий». Давні греки дуже любили цю рослину. Могутнє, широке і високе дерево було символом давньогрецького героя Геракла. Ще греки любили платан за затінок, який він дає. У затінку платана дуже любили відпочивати мудреці і філософи. У країнах Далекого і Близького Сходу, а також на Балканському півострові, жителі з давніх пір висаджували платани поблизу своїх будинків, храмів та криниць. Вони створювали велику тінь і давали прохолоду в спекотні дні, надихаючи видатних поетів. Натомість у наш час наявність цієї рослини поблизу може викликати і негативні відчуття. Під час цвітіння платан викликає алергію. Але цей період він дуже-дуже короткий, і я думаю, що ми можемо виступити на захист цих рослин, оскільки кількість очищеного повітря, кількість затінку, який дає ця рослина в нашому посушливому жаркому кліматі, може більше дає користі, ніж тої шкоди, які ця рослина приносить як алерген. Деревину платану високо цінують і використовують у виробництві меблів і навіть парфумів. А через декоративну цінність і витривалість в умовах атмосферного забруднення саме платанами оздоблюють вулиці міст, замінюючи ними менш витривалі породи дерев, такі як тополі, каштани, липи, клени та інші. До речі, після посадки молоді дерева щорічно можуть виростати на 2 метри. В нашому зоопарку дуже багато платанів, є і такі гайочки платанів, є і справжні алеї платанів. Ці рослини високі, їм вже по декілька десятків років, вони посаджені на цій території дуже-дуже давно, 20-30 років тому. Зараз саме можна побачити листя, жовте опале листя, помилуватись такими от шурхітом цієї рослини, погуляти по наших алеях. А у наступних програмах на вас чекатимуть нові знайомства і нові відкриття.